Троє дітей, які постраждали в аварії у швейцарському тунелі, лишаються в комі. Лікарі оцінюють їхній стан як тяжкий. Решта поранених швидко одужують. Вже в п'ятницю перших із них мають виписати з лікарень. Родичі жертв і потерпілих відвідали місце аварії. Тунель і досі закритий для транспорту. Тіла померлих пізніше мають доправити літаком на батьківщину. Серед дітей, які загинули в аварії, окрім бельгійців, були семеро голландців. Поранень зазнали також діти з Польщі та Німеччини. Що саме призвело до трагедії, поки що не зрозуміло. Серед імовірних причин аварії називають технічні негаразди, проблеми зі здоров'ям водія чи його помилку.